Свій заключний домашній поєдинок у рамках Кубка Героїв Збройних Сил України УТК проводили проти Черкаського Дніпра на своєму стадіоні. Це був матч-відповідь півфіналу турніру. Перемога у першому матчі геть не розхолоджувала нашу команду. Привіт, давай п'ять. Здоровайся, зять. Засоромили, ви, засоромили. Це за шуба в тебе така? Серйозно. Холодно буде сьогодні, блін. Сірі, це день прогноз погоди, випуск спеціально. Ну це з торби, це солідно. Ну, якщо пам'ятаєте, перший поєдинок у Черкасах був дуже бойовий, багатий на події, видовищний і дуже результативний. Завдяки 5 забитим м'ячам у другому таймі тоді перемогли тепличники з рахунком 7-2. Але, як я вже казав, от така перевага у 5 забитих м'ячів перед матчем відповіді, ну геть не розхолоджувала ні головного тренера Олександра Казуніка, ні саму команду. Рахунок у матчі, бачите, відкрив зі штрафного Дмитро Подколзін чудовим ударом. Навіть повівши в рахунку 1-0, геть не збавляли оберти господарі. Черкащани достойно чинили спротив, але все-таки перевага була саме за господарями. Вони не дивилися на рахунок на табло, геть не розслаблялися. І бачите, зараз прорив Володимира Здирко, лише з порушенням правил зупиняє захисник пенальті. 11-метровий виконує Роман Потапов. Гол. Ну і рахунок стає 2-0. Це, до речі, 11-й забитий м'яч Романа у цьому турнірі. І він переслідує Антона Ганесова, хоча вже він говорив в інтерв'ю, що його, скажімо так, не скільки турбують особисті здобутки. Головне – перемоги команди. Бачите, Віталій Заря був дуже близький до того, щоб відзначитися. Це, до речі, не вперше і не востаннє у цьому поєдинку. А це мої колеги за роботою. У нас там вже ціла бригада була на цьому поєдинку. В цій бригаді був юний Джуніорс, Дігтярьов Джуніорс, до якого вже звикли місцеві вболівальники на Уманщині, а також колеги із Черкас. Дуже приємно всім звикати вже до того, що багато матчів можна побачити у прямому ефірі. Ну, тим часом закінчився перший тайм. І тепличники, знову ж таки, не зважаючи на рахунок на табло, і ось, бачите, вони продовжують атакувати. Віталій Заря забиває свого м'яча. Чудова передача з фланга від Євгена Лута. І Віталій робить рахунок 3-0. Моменти за моментами. Захисники стараються з усіх сил. Черкащан, голкіпер, бачите, на висоті. І вони намагаються не довести справу до того рахунку, не дати довести до того рахунку, що був у тих же Черкасах у першому матчі. Ну, от самовідданість голкіпера, захисників черкащан, в принципі, не дозволили рости далі рахунку. Ну, і самі черкащани не забили. Отож, більше м'ячів у цьому поєдинку не було. Переконлива, чергова переконлива закономірна перемога УТК 3-0. І тепличники вийшли до фіналу Кубка Героїв Збройних Сил України. Де вони зустрінуться з Кам'янським Олімпом, який не у двоматчевому протистоянні лише по серії 11-метрових ударів здолав Базис. Цей фінал відбудеться в обласному центрі 13 серпня. Ну, а за фіналом Кубка Героїв Збройних Сил очікуємо старт чемпіонату області. А по завершенню поєдинку були приємні хвилини, заслужені приємні хвилини у лідерів тепличників, юних шанувальників футбола збирали колекцію автографів у наших гравців. За кого вболіваєш? За УТК. Як тебе звати? Андрій. Ти зараз що робиш? Оце? Що це у тебе в руках? Автограф. Кого вже автограф взяв? В 5-го номера, в
капітана і 88-го. Ще чекаєш, ще хочеш ще набрати автографи? Да. Ну покажи, яка у тебе футболка виходить, що це у тебе? 26-го. Так. Бернагам. А ну, а в тебе яка? О, то це в тебе Месі? Барселона? О, то тут уже автографи. А ну, ззаді подиви, чия футболка чия? То Месі в УТК грає чи ні? Ні. Ні, а Месі знаєш? Буде. Да? Ну, то що гравці в УТК будеш знати? Ти застіснявся? А ми не вправі забувати, що триває жорстока війна, і намагаємося допомагати захисникам України. Долучайтеся, де можете, як можете і наскільки ви можете це зробити.